Це дев'ятиповерхівка у спальному районі Сум. У під'їзді несе смітником і бігають гризуни. Мешканці просто шоковані. Тільки уявіть, від такого не застрахований ніхто. Один єдиний сусід із першого поверху не дає жити всім. Та це той, що колись в аварію попав, то що з мусорки все тягає. Я знаю, що квартиру закидав. Ну, то, що казали сусіді, що там розвівся взорвати. Такі погрози чують від нього часто. Навіть говорити на камеру пенсіонери бояться. Але й таке сусідство жахає їх не менше. Якщо ми говоримо про відходи різні, в тому числі залишки харчових відходів, якісь там, де починаються природні процеси з гниття та бродіння, то в даному випадку, особливо якщо ми говоримо про теплий період року, є загроза розмноження збудників інфекційних захворювань. Це просто неймовірно, але з людиною, що отруює життя всім довкола, в Україні нічого не вдієш. Жодних штрафів чи санкцій чиновники, кажуть, вжити не можуть. Кивають на комунальників, але й ті теж розводять руками. Мовляв, їхній клопіт – прибудинкова територія, дах і під'їзди. А втручатися у приватну власність – зась. Допомогти обіцяють, якщо люди самі повикидають сміття з квартири небезпечного сусіда. Міліцію я приглашу, наприклад, машину дам своїх робочих, вони винесуть з квартири все, весь этот мусор, ми погрузимо і вивезем. Ну, это ее не устроило. Но мы не имеем права заходить в квартиры, потому что это частная собственность. Найбільше шокує те, що Плюшкін, виявляється, у тій квартирі не живе. Він просто влаштував там жахливе звалище і мучить сусідів. Этот человек, он не проживает, но где-то есть у него, где он проживает в городе, но наведается на эту квартиру, поэтому нету возможности его, так бы сказать, с ним пообщаться. Ми намагаємося застати, коли господар прийде до своєї страшної квартири, але там хазяйнують якісь п'ятеро молодиків. Ну, видите, жил бомж. Видите, що на робив? Ні, на камеру не надо. Люди, знімати мені не треба теж. Пожаловалися. І все, от ми і убираємо. Виявляється, жахливе помешкання хтось купив. Ім'я такого сміливця не розголошують. Він і винайняв в робітників, аби прибрали. Хлопці вивезли вже вантажівку непотребу. Далі, за зверненням мешканців, санстанція зможе зробити необхідні аналізи та продезінфікувати помешкання.